Найсучасніший лінійний прискорювач американського виробництва вже встановлений у відремонтованому приміщенні Закарпатського протипухлинного центру. Фахівці налагоджують і тестують усі системи. Кипить робота у медзакладі, адже останні технічні штрихи і за кілька днів пробний запуск. Наразі вже багато зроблено. Після встановлення апарату створено багато рухів по необхідних осях, але є ще кілька нюансів. Скоро завершимо з програмним забезпеченням та ініціалізацією механічних рухів. Орієнтовно 3-4 дні на завершення робіт і потім запустимо апарат та подамо пучок. Після чого робляться контрольні заміри навколо приміщення. Направляється пучок у різні сторони, аби перевірити захист самих стін приміщення. Це робиться для того, щоб відповідати міжнародним нормам безпеки і тримати у безпеці весь персонал клініки, незалежно від того, що відбувається у бункері. Зараз треба зав'язати в одну сітку інформацію з комп'ютерного томографа, контуруюча система, плануючі системи, фізики, які розраховують дози опромінення. Це все має бути зав'язано. Ми маємо цілий окремий сервер тільки для цього апарату. Його треба зав'язати з нашим локальним сервером, прописати всі шляхи, обновити всі програми. Третій день триває тільки перевірка основних моментів. На зараз всі системи працюють, вони налаштовуються. Після дозиметрії буде проведений пробний запуск пучка. Далі медпрацівники закладу пройдуть спеціальне навчання для роботи з апаратом. І приблизно за 2 місяці планують прийняти першого пацієнта. Можливості цього апарата, вони дуже широкі, аж до радіохірургії. І також він є один із найбезпечніших. Його позитив в тому, що не треба було робити новий бункер. Ми поставили його в наш відремонтоване приміщення, і цей апарат містить в собі підсилений захист, вже вбудований, тобто є так званий бімстопер, який зупиняє промінь, бо промінь у лінійного прискорювача є нескінченний. Сучасний апарат дозволить отримати більшу дозу опромінення за менший час. Від початку до кінця процедури треба виконати 9 кроків. Натомість на менш сучасному обладнанні це займає 30 етапів. І це ще не всі переваги лінійного прискорювача із точки зору безпеки пацієнта. За рахунок мультипелюскового коліматору можливо обмалювати пухлину по контуру і таким чином захистити оточуючі тканини. Це низькоенергетичний пристрій. Тобто він придатний для лікування більше 80% всіх пухлин, які на сьогоднішній день лікуються цим методом. Сучасний лінійний прискорювач – це величезний здобуток для медицини нашого краю, каже Андрій Русин. Адже до цього заклад використовував кобальтовий апарат для променевої терапії, який за кілька років потребував би перезарядки або заміни. Реалізувати дороговартісну мрію лікарів вдалося завдяки програмі президента України «Велике будівництво». Закарпатський протипухлинний центр отримав перший в Україні такий апарат у рамках програми. Вартість самого апарату – 60 мільйонів гривень. Ну, це разом з дозиметрією і на цілий рік маємо маски для пацієнтів, тобто там, де воно потрібно, а всі інші ремонтні роботи і так далі – ще 5 мільйонів гривень. Тобто це величезні кошти, і ДФРР нам дало 33 мільйони 270 тисяч, якщо не помиляюся, 2 мільйони дало соцеконом, 11 мільйонів обласна рада, а решту коштів заробив сам заклад. Попередньо є інформація про позитивний висновок експертизи щодо захисту. Далі ще треба зробити зміни до ліцензії, аби все було легітимно. Урочисте відкриття приурочено до 30-ї річниці незалежності України. Андрій Русин каже, хоча було чимало проблем, на щастя, впоралися з цим непростим і надважливим завданням. Краяни зможуть отримувати якісне і безпечне променеве лікування тут, на місці, у рідному Закарпатті, не виїжджаючи у інші регіони країни чи за кордон.